Одесі 20 година. В ефірі 7 каналу новини. В студії працює Галина Виговська. Вітаю вас. І ми підбиваємо інформаційні підсумки дня. 12 морякам Лефортовський суд Москви продовжив термін арешту до 24 квітня. Усіх підсудних поділили на 6 груп по 4 чоловіки, аби ухвалити рішення в один день. Моряки відмовилися давати будь-які свідчення. Додам, дозволу зустрітися з підсудними українська омбудсмен Людмила Денісова не отримала. Причиною вважає тиск на моряків та їхніх родичів з російської сторони. Розгляд, як нам відомо, буде відбуватися в закритому режимі. Це вже говорить про те, що все ж таки є, що приховувати російській державі в справі наших моряків. Я думаю, вже все вирішено, всі вказівки ФСБ Російської Федерації суду дані. Адвокати наполягають на тому, що тримання моряків під вартою недопустиме. Адже для військовополонених російська сторона мала б організувати табір. Втім, ОРФ захоплених моряків не вважають військовополоненими. Цю справу мають розглядати як виняткову. І це дає нам добрі підстави вважати, що Росія порушує міжнародне право, відправивши цих людей під суд в той спосіб, в який вони це наразі роблять. Ми повинні наполягати на тому, що всі ці люди повинні бути звільнені негайно. Нагадаю, 25 листопада минулого року російські силовики у Керченській протоці відкрили вогонь по бронекатерах «Бердянський», «Нікополь» та буксиру «Яни Капу». 24 українських моряки потрапили у полон. Мітинг на підтримку полонених українських моряків переріс у бійку. Близько 50 учасників акції протесту самого ранку прийшли під консульство Росії, що на Гагарінському плато 14. З собою прихопили фаєри, а ще червону фарбу як символ крові. Нею намагалися заплямити ворота і паркан консульства, але їм на заваді стали правоохоронці. Між присутніми відбулася невелика колотнеча. Правоохоронці доставили у райвідділок двох активістів, один з них – Тодор Пановський. Перед затриманням він встиг заплямити вхід до будівлі консульства та одяг представників Нацгвардії. Потім присутні запалили фаєри. Голубу доставляет Шевченковское отделение полиции, Приморского отдела полиции. Если на закон Украины про национальную гвардию, согласно закону про национальную гвардию, здесь дипломатичная установа у нас охраняется национальная гвардия Украины. То есть это было либо из-за нарушения попытка заглянуть краской сотрудников национальной гвардии, либо не похоже сотрудникам полиции, более четко ответ вам дадут в Шевченковском отделении полиции. І до інших новин. Струмом напругу 27,5 тисяч вольтів вдарило 20-річного екстремала. Подія сталася вчора приблизно о 16 на перегоні від станції Одеса-Пересип до Одеси-Сортувальної. Молодик стрибав з вагона на вагон вантажного потяга, де його і побачив машиніст зустрічного локомотива. Він об цьому сообщив дежурній по станції. Поезд прибыл на станцию Одесса-Сортировочная, это было его назначение, и пострадавшего было уже выявлено в межвагонном пространстве с поражением электротока. Было работниками станции Одесса-Сортировочная, я вызвана полицией, скорая помощь. Потерпілого госпіталізували у важкому стані в опіковий центр Одеської міської клінічної лікарні номер 10. Він перебуває в реанімації. У молодика опік 70% тіла та закрита черепно-мозкова травма від падіння. А я додам, залізничники та співробітники поліції вже встановлюють обставини події. Година часу – 65 тисяч гривень і розмитнення ваше. З 25 листопада отримати українські номери дозволили власникам усіх авто на іноземній реєстрації, незалежно від віку транспортного засобу. За півтора місяця на Одеській митниці оформили більш ніж 700 машин. Проте найближчим часом цю цифру сподіваються подвоїти. Чому варто поквапитися з розмитненням та які документи для цього потрібні – дивіться у сюжеті Яни Туренко. Thank you.
Вадим разом із працівниками митниці перевіряє авто. Декілька хвилин тому чоловік отримав українські номери. Чи купувати євробляху не сумнівався ані секунди. Лучше старенька європейська, ніж наша новенька. Розмитнити таке авто з Європи можна у будь-якому місті. При цьому номерні знаки власник отримує саме тієї області, у якій проживає. Працюють сервісні центри щодня з 9 ранку до 9 вечора. Шлях залежить десь приблизно в районі 40-60 хвилин. Після оформлення всіх митних платежів і платежів по реєстрації транспортного засобу. Вони сплачують загальні платежі, це свідоцтво про реєстрацію, номерні знаки та пенсійний фонд, який йде до бюджету міста. Наразі у митних центрах оформлюють до 10 авто на день. Та тут сподіваються, що ця цифра скоро збільшиться. Адже пільговий режим оподаткування закінчиться вже за місяць. І вже з 22 лютого платити за реєстрацію доведеться повну ставку акцизу. А це на 50% дорожче. Вартість автомобіля залежить від його технічного стану, від року виготовлення, від комплектації вказаного автомобіля. І в середньому розмитнення від 30 до 60 тисяч гривень за автомобіль іде. Аби розмитнити машину, йти до сервісного центру не обов'язково. Достатньо подати до митниці електронну митну декларацію та документи, які підтверджують право власності на авто. А ще техпаспорт, документ про зняття транспортного засобу з реєстрації та рахунок фактуру про вартість. Якщо вже якісь сумніви виникнуть у митниці, то вона може від декларанта вимагати пред'явлення оригіналів документів. Тих, у кого руки до розмитнення авто найближчим часом не дійдуть, вже з 23 травня почнуть штрафувати. Сума покарання коливатиметься у діапазоні від 17 до 170 тисяч гривень, залежно від перевищення строків тимчасового везення. Яна Туренко, Олексій Філіпов, 7 канал. Ліки для хворих на онкологію в Україні за останні 4 роки вдвічі подешевшали. Все завдяки медичним закупівлям через міжнародні організації. Вони закуповують препарати безпосередньо у виробників. Ми цього року продовжуємо закупівлю через міжнародні організації, але вже створили агенцію українську, яка буде тими самими правилами закуповувати ліки на світовому ринку. А ми будемо вже на цьому році мати декотрі пілотні програми з глобальним фондом. Вдалося і суттєво розширити перелік онкопрепаратів, які держава закуповує для пацієнтів. Проте ситуація в регіонах, де для придбання медикаментів користуються системою ProZorro, невтішна. Понад 90% тендерів виграють компанії-дистриб'ютори. Ціни ж на ті самі препарати можуть відрізнятися в різних областях. В регіонах ціни значно вищі, ніж ті ж препарати закуповують зараз міжнародні організації. І це такий великий тривожний дзвоник. Ми переконані, що треба дати повноваження і можливість закуповувати ті ліки централізовано тим же міжнародним організаціям, закупівельній агенції, аби усунути цей корупційний ризик контакту чиновника та, власне, компанії, які подаються на тендер. Нагадаю, з 2015 року медичні закупівлі в Україні здійснюють через три міжнародні організації. Зокрема, програму розвитку ООН та ЮНІСЕФ. Студенти Одеського медуніверситету завтра пікетуватимуть Кабмін. Все через невдоволення майбутньою реорганізацією навчального закладу. Згідно з нею, ОНМЕДУ мають об'єднати з Кримським державним медуніверситетом. А поки через соціальні мережі студентам надходять повідомлення з пропозиціями поїхати на мирну акцію. Пізніше надійшла інформація від Міністерства охорони здоров'я про те, що є повідомлення про проведення акції. Повідомлення це надійшло від громадської організації «Захист звичайних людей». І в цьому повідомленні йдеться про те, що даний пікет уряду буде спрямований, буде з основною метою – це вимога відставки виконуючої обов'язки міністра охорони здоров'я Уляни Супрун. Бюрократія та відсутність у великій політиці Україні діячів нової формації. Саме ці дві проблеми не дають змоги нашій державі крокувати вперед. Таку думку висловили учасники дискусії політики нової формації. Хто вони? Я вважаю, що головна трагедія України заключається в тому, що ні перший, ні другий Майдан не осознав, що головною проблемою країни є не олігархи,
Олигархи – это следствие, а бюрократия. Пока Украина пытается решить все свои проблемы через бюрократию, у нас будут и олигархи, у нас не будет собственности, у нас ничего не будет. К сожалению, на сегодняшний день подавляющее большинство наших кандидатов опирается на бюрократию. Церемонія нагородження премією імені Яна Гельмана вперше відбулася в Одесі. Урочистості пройшли в літературному музеї на вулиці Ланжероновській. Іменну премію затвердили учасники КВК-команди «Джентльмени». Її отримують люди, які зробили вклад у розвиток міста та прославили Одесу. Я думаю, що критерії – це творчество, звісність, полезність. Пожалуйста, сделай все, что хочешь. Будь ты хоть степистом, будь ты хоть поэтом. Сделай что-то интересное, чтобы тебе узнали люди. Правильно, чтобы тебе узнали за пределами нашего города. И мы ты будешь лауреатом этой премии. Лауреатів премії відбирає команда КВК «Джентльмени» шляхом відкритого голосування. Із 33 претендентів лише 5 номінантів отримали нагороду – кожен 10 тисяч гривень. Цього року премію вручили скульптору Михайлу Реві, вчителю фізики Павлу Віктору, поету Михайлу Векслеру, автором гумористичної карти для жителів та гостей Одеси, Олександру Завеліону, Ігорю Лосинському, Анатолію Пікману та журналісту і культурологу Євгену Голубовському. Останній отримав гроші за ведення цікавого блогу у Фейсбуці. Кілька місяців у мене більше 4 тисяч читателів. Причому я смотрю, що по откликам 500-600 чоловік все время вступає в дискусії. Я з удовольствием пытаюсь дискутировать с людьми. Публику интересует текущая жизнь, публику интересует все, что было в истории, чего они не знали или не знают, а, к сожалению, не знают очень многого. Вдохновляет меня просто желание каким-то образом то, что я знаю, чтобы не осталось только во мне, чтобы оно стало общим достоянием. Ян Гельман – художній керівник команди КВК із Одеси «Джентльмени». Він був драматургом, сценаристом, літератором, гумористом та тричі чемпіоном КВК. І таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го телеканалу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером редакції 726-32-26. Залишайтеся з нами, це наше місто та ваш 7-й канал. Побачимось в ефірі. Хай щастить!